Київська міська лікарня номер 17. Тут нещодавно прооперували жінку, яка напередодні отримала поранення ніг. Життю жінки нічого не загрожує. Після складної операції вона навіть зможе ходити, але, звісно ж, після тривалої реабілітації. Травма достатньо серйозна, є вогнепальні переломи, але ми сподіваємося, що надана допомога, яка була надана своєчасно і в повному обсязі, дозволить відновити стан пацієнтки у повному обсязі. Жінка постраждала під час пограбування адміністрації Шулявського ринку напередодні. Згідно з повідомленням київської поліції, двоє у масках увірвались в будівлю, поранили жінку і забрали сумку з грішми. Суму крадіжки не розголошують. Працівники ринку про злочин або не знають, або не хочуть говорити. А ви розкажете? Звіть, будь ласка, до свидання. Якщо чесно, я не в курсі. Я, ну, якби нічого навіть не чула. А ви були на роботі вчора? Заходжу на територію, де стався злочин. Майже одразу з'являється охоронець. Вийдіть, нікого немає, я вам кажу. Ну ми почекаємо. Вийдіть, та, і там тікають. Закрита територія, я охороняю тут матеріали, все. Ще за кілька хвилин. Так, виходіть, закриває калітку. Чого ви нас виживаєте? Виходьте, виходьте, давайте. Ви можете дати номер телефону адміністрації, ми подзвонимо? От я буде адміністрація, там і дзвоню. Дайте нам номер телефону адміністрації. Не знаю я номер телефону. Ну ви ж охороняєте їх, запитайте. Зрештою, мені диктують номер телефону. Телефоную. Мені охоронці ринку дали ваш номер телефону, сказали, що ви з адміністрації. Ми з адміністрації? Ринку. Це ж ви в поліції дзвоните, а не в адміністрації. В поліцію ми дзвонимо? Так. Да. А який відділ, скажіть? Шевченківський. Домогтися хоч якихось відповідей так і не вдалося. Коментувати ситуацію адміністрація ринку відмовляється. Після кількох спроб проникнути на територію, де стався злочин, перед нами просто зачинили паркан. Тож чекаю на відповідь про зухвале пограбування від Нацполіції. Відповідний запит я вже надіслала.